А у тимчасово окупованій Каховці ЗСУ знищили базу російської техніки. Про це повідомляє журналіст Андрій Цаплієнко, посилаючись на власні джерела. Окупанти зайняли у Каховці своєю технікою сучасний аграрний хаб, овочесховище «Грін Тім». Ну, власне, саме там їм і місце. Понад 50 одиниць техніки стояли під навісом, що не завадило нашим супутникам та дронам їх помітити. І з кінця січня ЗСУ кілька разів вдарили по цьому ангару. В підсумку до Криму утягнули близько 40 одиниць техніки, але вже вона була зруйнована. От, власне, про це журналіст пише. Докладніше про ситуацію на тому регіоні ми розпитаємо нашого гостя, волонтер організації Humanity із Нової Каховки. Стефан Воронцов до нас долучається. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Так, ну такі чудові новини про те, що на аграрному підприємстві овочесховище вороги ховалися, фактично на біодобриво їх там намагалися Збройні Сили України перетворити. Власне, чи є зараз інформація про те, яка ситуація зараз на тимчасово окупованих частинах Херсонщини, як там ворог присутній, в якій кількості, чи є якісь у нього там динаміка, підготовка до тих самих наступальних дій чи чогось такого? Так, є, їх кількість збільшилась в нашому регіоні, в Новій Каховці, в Каховці, в селах, як живої тимчасової сили, так і техніки. Це схоже на те, що вони готові оборонятися, і вони розуміють, що вони будуть відходити. Тобто там ті укріп-райони, що вони будуються, ну вони зараз, наприклад, через те, що рівень Дніпра зменшився, так, берегова лінія, де вони будували оборону, вона на 30-го деяких, там, на 100 метрів відійшла далі. Це що це теж поводує, те, що їх відношення до людей, до цивільних, які знаходяться на лівому березі, воно починає бути схожим більш варварське, більш жорстокіше, більше насилля, більш випадків про насилля. А те, що в мілітарному вони готуються до оборони, так, це є. Їх значна кількість, їх стало більше і техніки, і репресій, таких фільтраційних заходів щодо населення, шукає саме коригувальників, і як вони зараз пишуть теж в своїх телеграм-каналах, що ждуни ЗСУ, готовтесь, вони збільшилася кількість обстрілів міста, може саме через те, що вони от лякають цих самих ждунів, що ви чекаєте на ЗСУ, ну тоді ми знищимо ваше місто. Але вже навіть декілька місяців надходила інформація про те, що ворог тероризує місцеве населення, грабують, виганяють людей з помешкань, навіть є факти депортації, примусове вивезення таке людей. Чи зараз це все, я так розумію, продовжується? Там що ж з тієї Каховки залишилося за цей час, якщо вони грабують стільки? От то і залишилось, що. Ну, знаєте, це тільки посилюється їх тиск на людей. Вони грабують, в принципі, все, що можуть. Це, в принципі, теж від перших днів, але зараз в них є така, як повна дозволеність, так? Вони розуміють, що скоро їм треба буде втікати. Від Нової Каховки, Каховки, ну, щось залишилось, звісно. Вони зараз сьогодні обстріляли ринок, і вони постійно обстрілюють саме цивільні об'єкти, де люди щодня гуляють. Але і при цьому, звісно, через 5 хвилин приїжджає бригада пропагандистів, каже, що це ЗСУ, люди їм не вірять, і що ще намагаються зробити. Але ви ж розуміли, так, життя погіршилося ще в тому сенсі, що позачинялися в нашому поблизу Дніпра лікарні, так, і щоб їхати, наприклад, в Скадовськ лікуватися, ти, наприклад, якщо прийдеш в Скадовськ, то тебе не будуть лікувати без російського паспорту. Тобто це вони оновлення. Примусову паспортизацію вони роблять зараз людей, чи як це можна назвати? Вони роблять життя без паспорта ніби ну, неможливе максимально. Тобто менше функцій, менше можливості щось зробити без паспорту російського. Так, до речі, щодо лікарень, чи зараз є у людей доступ, у цивільних, тих, хто там залишається, до лікарень, чи під свої потреби зараз ворог здебільшого медзаклади переоблаштовує? Так, в Каховці, Новій Каховці так, поранених, всі лікарні забиті пораненими, а у людей немає можливості лікуватись. Так, зрозуміло, які у них є цінності, яких у них є пріоритети. Ну, звичайно, що це у них не люди. До речі, дуже важливо теж тему ви також зачіпали, про неї багато говорять, а саме про Каховське водосховище, про те, що спускають звідти окупанти воду. Вже казали про те, що є загроза для системи охолодження на Запорізькій атомній електростанції. Через це також зараз є повідомлення від міністра енергетики України Германа Галущенко про те, що також це ставить під загрозу
загрозу забезпечення питною водою прилеглих населених пунктів, а також сільськогосподарської продукції у Херсонській області. Виробництво також залежно є від води. З водою, дійсно, яка там зараз ситуація, коли, власне, розпочалося оце спускання води і до чого це може все призвести? Подивимось, самому цікаво, бо ми тільки починаємо розуміти, які наслідки, але це не щось таке нове. Тобто, це постійно відбувалося на протягом, коли вони підірвали, може там 2-3 місяці. І, тобто, ми про це вже кричали, що ну вода виходить, і ті, хто розумів, там екологи, вони вже тоді казали, що це наближається катастрофа. І тільки після того, як в деяких регіонах, в деяких моментах Дніпра на 100 метрів вода відійшла, тепер там суша. Тепер бачимо, що всюди ми в новостях так зараз є, що дивіться, катастрофа наближається, але катастрофа вже сталася через те, що це неможливо зараз якось зупинити. Тобто буде ставатися ще гірше. Вода в Новій Каховці поки що є. Вони ще все ще ремонтують, коли прилітає там по підстанціях, по насосних, бо вони самі живуть в місті Нова Каховка. І коли вони перестануть там жити, або в принципі не буде цих там база дислокації, то їм буде байдуже на людей, вони не будуть нічого ремонтувати. В принципі, їм завжди було байдуже на людей. Але так, з водою величезні будуть проблеми, і це ми зрозуміємо влітку, коли вода ще та, що залишилася в водосховищі, може висохнути, наприклад, і коли почнеться спека, що там почне відбуватися, ми не знаємо. Але найгірші такі прогнози, що так, катастрофа буде ну такого масштабу, що ми ще такого не бачили. Тобто я не еколог, але з їх слів буде дуже погано. Тобто, я так розумію, вже експерти цікавилися тим, що там зараз відбувається. Є певні висновки, є певні застереження, так, стосовно наслідків того, що зараз окупант робить із Каховським водосховищем. Так, звісно, аграрії постраждають, як Запорізька, так і Херсонська область. В принципі, вони і так страждають, їм поля всі заміновані. Але саме цвітіння і загроза того, що риба просто перестане існувати, і вони не зможуть там нерест, щоб відбувся. Ну і плюс те, що почне теж мул, який там був, це ж все ж таки мул, який зберігався десятиріччями, там ще з Чорнобиля, щось з Чорнобиля, щось з Криворього, щось з атомне, ну щось таке там зберігалося, і воно зараз просто висушиться, і що з цим буде, як це буде свісти, як це буде впливати. Нові інфекції з'являться, люди почнуть хворіти і без можливості лікуватись. І коли це все відновиться, ніхто не знає, тільки після деокупації, коли зможна буде закрити цю затору і відпустити воду. Так, про власне про те, що екоцид зараз цілеспромовано здійснюється росіянами, коли вони осушують Каховське водосховище. Ірина Верещук також про це заявила наша урядовиця. І бачимо, що ситуація дійсно серйозна, і це треба теж, щоб розбирався потім з цим із всім міжнародний суд із такими фактами. Стефане, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Стефан Воронцов, волонтер організації Humanity з Нової Каховки, до нас долучився.